Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сетімекс». На оригінальній упаковці від компанії «Сетімекс» має бути зазначений логотип компанії, фото, назва культури, назва, в нашому випадку це огірок гібрид «Аніка». Також має бути зазначено, що це партенокарпічний корнішон, тобто самозапильний, рік врожаю, партія, кількість насіння в упаковці, дата пакування та кінцевий строк використання. Також має бути зазначено, чим оброблене насіння, в нашому випадку це тіра. Також зазначена адреса імпортера в Україні. З іншої сторони упаковки інформація на іноземній мові від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.